Всі правоохоронні органи області працюють єдиним фронтом. Про це заявив прокурор Миколаївської області Тарас Дзунас під час спільного брифінгу цих структур, присвяченої підсумкам роботи за перше півріччя 2017 року. За його словами, за деякими показниками Миколаїв наразі потрапив до антирейтингу. Зокрема, місто займає третє місце в Україні за кількістю порушень прав журналістів та входить в п'ятірку обласних центрів, де громадяни почувають себе небезпечно. Проте, за словами Тараса Дунаса, правоохоронні органи області почали працювати ефективніше. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року відбулися суттєві зрушення. Це фактично, якщо мало місце розкриття злочинів кожен п'ятий, то там вже у нас розкриття 46%. І це не є тільки робота зі статистикою, це є реальні справи, які скеровані до суду. Прокуратура області займає 7-е місце по державі серед інших прокуратур по справах з керуванням, тобто вся область займає разом зі слідством. Крім того, цього року Служба безпеки України спрямувала до суду 18 справ стосовно осіб, звинувачених в сепаратизмі та посяганні на територіальну цілісність України. Також, за словами Тараса Дунаса, правоохоронні органи досягли чималих успіхів у відпрацюванні інших питань. Вперше ми встановили організаторів грального бізнесу на території Миколаївщини і відпрацьовуємо їх. Вперше викрили серйозну організовану групу, яка збивала наркотики за наявності прикриття в правоохоронних органах. Вперше затримали закладчика наркотиків на території міста Миколаєва. Вперше викрили нарколабораторію, яка поставляла амфетамін в Миколаївщину. Відповідаючи на питання журналістів щодо розвитку курорту Кобливу, голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко наголосив, що наразі ця зона відпочинку втрачена і її треба приводити до ладу. Наступного року там почнуть зносити незаконні забудови. Що можна казати про людину, яка там керує, коли нема господарського підходу? Коли я йду, коли побудована дорога, але нема нього. Коли зроблено це, не зроблено це. Як коли норми, всі норми практично забудови, вони порушені. І сьогодні треба ставити питання, просто все знести це. Також під час брифінгу Олексій Савченко звернувся до правоохоронних органів з проханням перевірити діяльність міського голови Олександра Сенкевича та всього депутатського корпусу. Мова йде про голосування депутатів стосовно питання визнання Росії країною-агресором під час сесії Миколаївської міської ради. Зокрема, губернатор розкритикував міського голову за те, що він допустив голосування за дві постанови. За словами Олексія Савченка, Росія – це країна-агресор і іншої думки бути не може.